Українські оперативники розшукують безвісти зниклого іноземця – громадянина Республіки Польщі Волока Даніеля Анджія, 21 листопада 1979 року народження. За інформацією поліції Волині, чоловік 4 липня пішов з дому та досі не повернувся. Де перебуває зараз – невідомо. Востаннє його бачили в районі вулиці Володимирської, 94, поблизу магазинів на зупинці громадського транспорту. Був одягнений у темну футболку поло, зелені камуфляжні шорти, темні кросівки, червону кепку. Зріст 180 сантиметрів, худорлявої статури, розмовляє польською мовою, коротко стрижений, волосся темне, має невелику бороду. Громадяни, яким щонебудь відомо про місце знаходження чоловіка, просять зателефонувати в поліцію.